В Україні можуть відкрити один з аеропортів для цивільних польотів. Більше того, планується зробити ще до завершення війни. Щоправда, є умова – посилення протиповітряної оборони та захисту українського неба. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак під час виступу в Інституті Хадсона в межах поїздки до США. Посилення ППО стане запорукою відновлення. Для відновлення України потрібна надійна парасолька. Зокрема, її посилення дозволить нам знову відкрити один з аеропортів України. Ми вже працюємо над цим з нашими партнерами. Це ознака того, що наближається переломний момент у війні. За словами Єрмака, наступний рік стане вирішальним у цьому питанні. Однак конкретних термінів він не назвав, так само, як і не сказав, про яке литовище йдеться. Нагадаємо, раніше голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький заявив, що для польотів можуть відкрити Львівський аеропорт Данила Галицького. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.